Це рішення було дуже складним в плані того, що, напевно, це рішення було вирішено за 3 дні. Тобто це буквально от прийшла новина про те, що можна поїхати в Словакію навчатись. Ми одразу підготовили всі документи, я поїхав. Це було дуже так швидко, незрозуміло. Дуже все читаю, дуже багато в новинах і дивлюсь, і мені розповідають. У мене дуже багато людей залишилось в Україні, і я дуже сильно сумую за країною, максимально сильно. Я вообще ничего не понимаю. Коли я місце зробив? Вперед. Світлана, мама, фамілія какой-то? Белецкая. Лей. Ну что ты? Еще? Да. Тому що син – це така опора. Це така надія на майбутнє. Впевнена в тому, що воно вірне, воно правильне, тому що це його майбутнє. Зараз поки що не представляється явним, як це можна зробити вдома. В какой момент ты начал осознавать, что вот, типа, у меня есть жизнь в Словакии, я учусь, и как бы на дистанции дома? Скоріш за все, це платформа, де відходять потяги. Тобто платформа, коли він має сісти в потяг, і я маю сказати йому бай. Ще не знаю, де саме залишитись. Хотілося б в Україні. Коли стане ситуація вже супер в Україні, мені б хотілося залишитись там. Когда еще техника заведена, то вообще ничего не слышно. Так что... Уговорили, як то кажуть. Ну, я пам'ятаю, дзвоню, кажу мамі, мам, треба паспорта. Вона каже, навіщо? Кажу, типу, що буду підписувати контракт. Вона типу, зразу плаче, але я все-таки її, як би правильно сказати, переконав. Звісно, що казала, Андрій, навіщо на тобі, типа, не то, що якби навіщо, типа, може будеш типа, далі служити, типа, срочно. Я зважив все і сказав, що ні, я все-таки піду захищати батьківщину.
братан, ми скидаємо. Просто тут люк менший. У мене в бесі трошки більший люк. Якби. Воно так і буде, бля. Чуть-чуть шазок назад, да. Так аккуратно. Саме найбільший бойовий досвід то ми отримали в Архангельському. Нас противник замітив і дуже сильно кривий. І з міномета, і танк працював, і АГС, і гради. Все летіло, все, що в них було, повністю все летіло. Повністю. У кожного є своє рішення, кожен зробив свій вибір. Я нікого не хочу засуджувати. Просто якби з одної сторони трішки і обідно, бо якби вже зараз через декілька днів вже буде 3 роки служби, також всі дуже хлопці втомилися. Всіх треба міняти. Просто рано чи пізно підуть всі. Але якби треба, щоб вони це все зрозуміли. Можливо, давайте запитаємо. Ти сюди прийдеш сьогодні чи ні? Да. Ботинка, по которому можно определить, что это не украинский, а российский солдат. Ми вважаємося самим молодим екіпажем в нашій бригаді, саме нашим батальйоні. Бо моєму навіднику 21 рік, мені 24, але моєму командиру 27. То із наших всіх екіпажів ми вважаємо самими молодими.